Добрий день, хочу ще одне відео. 200, по-моєму, там 16 чека. Теза. Назвав я її, ще ніяк не назвав. Ну, схоже на те, що наближається слідуючий етап сотворення світу в зірковому храмі. Ну, нам особливо невідомо, що тоді відбулося. Тільки зрозуміло, що це було пов'язано з Китаєм. І фактично, якби перемога над Китаєм. Але є один цікавий момент. У мене таке враження, що все-таки було два опонента білій расі. Якби це не червона раса, жовто-червона. І ото залишки майя кровожадної, якби не це не залишки тієї імперії, які об'єдналися з китайцями, чинайцями, чим як їх назвати, щоб захопити землю білої раси. Зараз щось схоже відбувається. Тільки богообрані вони володіють інформацією. Можливо, вони знають, що тоді дійсно були з Америки червона раса і китайці. Зараз вони хочуть повторити цикл, тому що програми такі є. Ну, тільки замість американців Сполучені Штати виступають. Ну, зараз на днях будуть ділити там територію сучасної Росії. Ну, фактично на сьогоднішній день те, що би мріяв Яков Шиф, воно складається в повному обсязі. Фактично імперії зруйновані, добиваються останні країни, де слов'яни. Ну, а далі все просто знищення останніх слов'ян. Це вже діло техніки тих наглядачів, які тут будуть на цих територіях. Ну, відповідно, воно ж прискорює інші процеси. Ну, багато починають замислюватися над питаннями, які дуже серйозні. Чому я казав, що більш древнє треба спогади, ну це що бабуся казала. Тому що більш древнє – це початок зародження людства. Відповідно, ще люди були примітивні, їх треба було контролювати дуже серйозно. Ну, щоб вони, ну як мама дитину береже, так і все, щоб все було заборонено. А потім, по мірі еволюції, фактично, матриця сама розуміла, що людям треба дати якусь волю. Тоді вони щось нове знаходять і відбувається еволюція. Якщо цього не відбувається, відбувається колапс і зачистка. От зараз відбувається такий самий процес. Через людей, якби люди усвідомлюючи, що треба ступінь свободи якась, вони дозволяють і матриці давати ступінь свободи. Тому що богообрані попрацювали так, що зараз штучний інтелект це переводиться на віртуальне. Фактично від щільної матриці природньої чи матриці духа, як я рік тому відео виставляв, щоб перейти все віртуальне. Там вже і діти віртуальні, як там агочі і тому подібне. А фактично це все. Це кінець людства. Кінець цивілізації. Відповідно, цього не буде. І люди починають усвідомлювати. Ну, от в мене кілька прикладів вже є. Там чоловік каже, дід так жив, прадід так жив, прапрадід так жив, а онук помер. Що йому не вистачало? А йому не вистачало якраз ступені свободи. Дід свої відпрацьовував, да, терпів, там такі умови були, прадід теж. Всі покоління, виходить, відпрацьовували, ну, родові програми. А тут все, вони відпрацьовані. Не треба вже обмежувати, треба дати ступінь свободи. А як ступінь свободи не дається, відповідно, людина помирає. Ну, включається механізм самознищення через онкологію, як правило, ну, чи іншим шляхом. І от зараз починають багато замислюватися, ну, аналізуючи якби своє життя, що треба давати ступінь свободи. Якщо подивитись по сім'ям, як правило, один хтось із батьків, він дає ступінь свободи, а другий не дає. Ну, от у мене, наприклад, батько був такий, що давав свободу, а мати все контролювала. Ну, слава Богу, я школу закінчив і пішов з дому. Ну, а брат залишився. Ну, не дуже легко пройшлося, але то його вибір. І так у багатьох. Якщо дитина не тікає, то вона повністю під контролем, відповідно, розвитку немає. А інші ж навпаки розвиваються. Включається, як дві категорії людей є.
ті, що підконтрольні, вони вже до цього звикли, вони без цього і жити не можуть. Ну, практично як біоробот. І ті, які шукають щось нове, їм щось нове приходить, тому що їм інструкції не всі нав'язані, їм доводиться щось самим вирішувати. І таким чином, виходить, поповнюється і категорія біороботів, і категорія людей. І от зараз якраз іде етап от розуміння людьми, і відповідно через людей розуміння самої матриці, що треба давати ступінь свободи. Бо якщо не дається ступінь свободи, то наступає колапс. Тому що нічого нового люди не приносять. Вони діють по інструкціях. Так що те, що задіяли вони всі ті механізми богообрані, те, що в них, да, все в них схвачено, вже сказали і Крим, щоб подумали, що треба віддати. Опять питання Чорноморської Каліфорнії, Небесного Русалима і тому подібне. Там скажуть, о, скільки ми грошей вклали, ну, перше, взагалі, в Україні то це своє, наше. А ви тут будете просто працювати, як робітники, частина з вас. Але тут такий момент, ви ж розумієте, вони контролюють одні процеси, а другі процеси не контролюють. Те, що вони зірвали з місця багато українців, чим небезпечний українець? Тому що все-таки багато українців жили вільними. Вони не звикли до того, що в Європі. Там з феодалізму починали. Там ліс не ходи, то феодала і тому подібне. У нас же такого не було. У нас користувалися всі люди надбанням природними цими. Це вже пізніше почали, коли тут Росія нас захопила. Почали вже тут перепрограмовувати, так би мовити, на рабство. Відповідно, генетично воно прописано. Відповідно, ті, що виїхали, воно їм не по душі там, де вони знаходяться. Тому що там рабство. Да, воно не таке рабство, як було диктатура, ну, як в тому ж Радянському Союзі. Але Радянський Союз не охоплював усіх. Все-таки багато людей жили як люди. І то лока тоді була, і допомагали один одному, і ще не втратили людяність. А багато на Западі зараз почали згадувати, що таке людяність завдяки війні в Україні. Вони почали допомагати. Але це ж процес, вони ж білої раси. Це процес якраз пробудження білої раси. Як воно буде відбуватися, я не знаю, тому що повернути території Євразії знову під білу расу, ну зараз, ну воно виглядає нереально. Ну, уявіть собі, оце треба видавити цих китайців з Сибіру, з Далекого Сходу, і видавиться конець з Європи. Залишить тільки нормальні противники білої раси. Ну, зараз це нонсенс. Як це можна зробити? Ну, побачимо. Ми ще не знаємо, скільки залишиться і хто залишиться. А представники білої раси якраз вони і створюють нове для матриці. Так що, хоч частина залишиться, тому що матриця не допустить, щоб повністю були знищені творці. А біороботів, да, вони, їх не жалко, бо в них толку ніякого. Перевихід біоробота дуже складно. Він звик жити по програмам, не комфортно. Так що, період дуже цікавий зараз. Те, що відбувається, якби перед очима, це не означає, що в дійсності воно так. Да, хорошо, наче мало все. Ну, якщо масово почнеться людьми усвідомлення, то про ту ступінь свободи це вже дуже серйозно. Тому що коли матриця дає волю людям деяким, їм йде інформація. І вони починають підключатися і вже творити в матриці. Відповідно, це не ті логічні програми оцифровані богообраних жерців, а вже те, що неможливо передбачити. Так що тут дуже цікаво може закрутитися. Те, що там вони домовлялися, що те звільняють, те віддають, те захоплюють, там, то все дрібниці. І не треба думати, поки як ми там будемо на територіях Сибіру, Далекого Сходу, лад наводить. Це воно само прийде. Поки наше завдання – втримати Україну. Щоб українці залишилися вільними. Незважаючи на те, що весь світ фактично проти них цивілізований іде. Не люди йдуть богообрані, їхні
ставленники по країнах. Тому що в усіх країнах їхні ставленники. Ну, це ж таке діло. Коли людина одна входить в вібрації, ну, якби вільною себе почуває, навіть та, що раб якийсь там, не так важливо, війні, він відчує ці вібрації. Може війти в Ізраїль, резонанс, або ще в якійсь країні. І от захоче теж бути таким. Відповідно, і полетять оті всі ставленики під три чорти, коли багато людей не захочуть жити таким життям. Так що процеси дуже серйозні, і не переживайте, все воно йде нормально. Просто дуже серйозні процеси. І більше того, що дійсно, час відбудеться вже чергова дата сотворення світу в зірковому храмі. Ну тоді зірковий храм 7500 років тому був іще, ну, можливо, не цілий, але в всякому випадку якась споруди були, то зараз фактично дійсно зірковий храм, тому що зіркове небо тільки над тими залишками каменів. Так що, мабуть, це таке буде. Що нічого в Америці з китайцями під проводом богобраних живців не вийде. А навпаки, призведе до знищення тих, хто хоче цього. Вони самі себе знищать. Яким шляхом то вже матриця організує? І відродиться та червона раса, яка була в Америці. Ну, взагалі. Ладно, побачимо. Пробуйте замислитися. Мабуть, і достатньо. Всього найкращого.